канцлеркою Великої Британії та лідеркою консервативної партії стала Ліз Трас. На цій посаді вона замінить Бориса Джонсона, який пішов у відставку в липні. У фінальному турі виборів Трас перемогла колишнього міністра фінансів Ріші Сунака. З 2019-го вона була міністеркою закордонних справ. Її шлях в політику розпочався зі студентських років в Оксфорді. Там вона обіймала посаду президентки клубу ліберальних демократів, підтримувала легалізацію канабісу, а на партійній конференції 1994-го закликала до скасування монархії. Ці позиції повністю суперечать тому, що вважається основою консерватизму у 2022-му. Нова прем'єр-міністерка до парламенту потрапила не одразу, а тільки з третьої спроби. Та у 2014-му у віці 38 років Трас стала наймолодшою жінкою, яка увійшла до уряду Британії. Вона активно підтримує Україну у війні і, на думку експертів, посилить підтримку після свого обрання прем'єром. Вона обіцяла стати найбільшим другом для України та забезпечити поразку Путіна. Також Трас заявляла, що в разі обрання на посаду голови британського уряду буде готова застосувати ядерну зброю, навіть якщо це означатиме глобальне знищення. Трас офіційно отримає запрошення для формування нового складу уряду на зустрічі з королевою Єлизаветою ІІ.